Донецький міськводоканал попередив споживачів про можливе шахрайство. Представники приватної фірми нав'язують мешканцям встановлення систем очищення води і посилаються на рекомендації міськводоканалу. Усі подробиці далі. Пенсіонерка Марина Зеленевська за фільтр для очищення води віддала останні 500 гривень. І ще залишилася винна – 1000. Сподівалася, що тепер з крану тектиме чиста вода. Поставила, а вона невкусна, горька. Я їм позвонила. Вони, ви мало її використовуєте, і треба промити. Я кажу, ми промивали, все робили. Галина Шуліка теж спочатку погодилася. Мовляв, якщо у водоканалі рекомендують, значить фільтр необхідний. Записалася в чергу на установку. Та останньої миті засумнівалася. Вошла в інтернет і от знайшла фільтра, який по названню точно такий з цими фільтрами, сопоставила з рисунком, який на цій коробці, виходить, той фільтр від 240 до 720 гривень. Пенсіонерка зателефонувала до водоканалу і з'ясувала, установлювати фільтри там не рекомендували. Про них взагалі дізналися зі скарг абонентів. В основному попадаються на це люди незахищені. Тобто пенсіонери, інваліди, бабушки якісь, які не в стані, вони вимушені брати кредити, влазять таким образом в борги. Приобретаєте фільтри. Ми взяли цей питання на контроль, і зараз ми розбираємося. Коли представник фірми, яка продає фільтри, приїжджає за грошима, його вже очікують фахівці Донецького водоканалу. В водоканалі там з лабораторії проходили дослідження ці фільтри? Звісно, це всі документи знаходяться, говорю, в офісі. Предварительно я можу вам предоставити документ, говорю, о том, що вона пройшла санепідемстанцію, говорю, в Україні, відповідає всім нормативним требованням. Та при собі жодних офіційних рекомендацій від водоканалу у продавця не виявилося. Дізнавшись про це, Галина Шуліка від фільтра відмовляється. Пользуйтесь інфою. Спасибо огромне. Тобто ви відмовляєтесь? Відмовляюсь категорично. Звісно. Тим, хто вже став жертвою шахраїв, залишається чекати результатів офіційної перевірки. І сподіватися, що диво-фільтри хоча б безпечні для здоров'я. Євген Онопрієнко, Ірина Ісаченко, Олег Подопріхін. Новини, телеканал Інтер, Донецьк.